Вітаю вас в ефірі телеканалу ЮАСУМ новини. Тримання під вартою з можливістю внесення застави. Такий запобіжний захід обрали вчора в Шевченківському районному суді Києва керівнику Державної виконавчої служби Чернігівщини Сергію П'ятниці, який до цього працював у Сумах, очолював міський відділ Державної виконавчої служби. Про взяття під варту чоловіка ми повідомляли вчора з посиланням на місцевий інтернет-ресурс «Сума Тодей». Сьогодні цю інформацію нам телефоном підтвердив речник СБУ Ярослав Молочко. Наразі у рамках відкритого кримінального провадження тривають слідчі дії. Суд обрав затриманому міру запобіжного заходу тримання під вартою з можливим внесенням застави у розмірі 105 тисяч гривень. За словами Ярослава Молочка, посадовця підозрюють у підкупі особи, яка надає публічні послуги. Санкція статті передбачає від 8 до 12 років позбавлення волі. Ми телефонували адвокату затриманого посадовця Юлії Молебог, щоб поцікавитись, чи будуть вони з клієнтом оскаржувати рішення щодо обрання запобіжного заходу та чи мають претензії до дій слідчих. Захисниця повідомила, що наразі вона знаходиться на слідчих діях і попросила передзвонити після 17 години. Нагадаю, затримали Сергія П'ятницю співробітники Служби безпеки України у суботу 29 вересня у Ніжинському районі Чернігівської області. Продовжили строк тримання під вартою. У Зарічному суді міста розглянули клопотання прокуратури щодо подовження запобіжного заходу для двох підозрюваних убивства трьох чоловіків у районі Краснопілля. Засідання завершилось близько опівдня. Клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою брали за зачиненими дверима. На прохання підозрюваних пресу до зали знімати не пустили. Сьогодні слідчим суддею задоволено клопотання слідчого та продовжено строк тримання під вартою до 17 години 29 листопада 2018 року двом підозрюваним у вчиненні потрійного вбивства в селищі Краснопілля. Після засідання захисник підозрюваних Денис Курбатов від коментарів відмовився. Чому пропонували такий запобіжний захід, позицію прокуратури озвучила Наталя Науменко, речник прокурора області. Вони обґрунтовано підозрюються у скоєнні особливо тяжкого злочину, їм загрожує довічне позбавлення волі, відтак їх перебування на волі неможливе, тобто вони становлять загрозу суспільства, також можуть впливати на свідків або ж переховуватись від органів досудового слідства, оскільки мають певний зв'язок з Російською Федерацією. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко, Владислав Бурнаков. На часі новини. Нагадаю, у липні цього року у салоні двох покинутих авто «Renault Trafic» і «Volkswagen» слідчі виявили сліди крові, поруч знайшли 11 гільз. У машинах були документи трьох чоловіків із Запорізької області. 3 липня їх тіла знайшли закопаними у полі, засіяному соняшником. За день до цього поліціянти затримали 41-річного жителя Краснопілля та 36-річного сумчанина, яких підозрюють у вбивстві підприємців. Один із чоловіків, екс-міліціянт, працював у Краснопільському відділку. Почався суд у справі про розгін Сумського Євромайдану. О пів на 11 ранку 2 жовтня засідання мало відбутись у Білопільському районному суді. Засідання відкрили, втім продовжити не змогли. Чому, знає Олександр Командант, докладніше від нього вже о 19 годині. Шестирічна дівчинка, яка потрапила під машину 15 вересня у Білопілі і для якої збирало кошти у соцмережах, не приходячи до тями, померла цієї ночі в лікарні. Нагадаємо, аварія сталася 15 вересня близько півдня на в'їзді до міста Білопілля. Троє малолітніх дівчат перебігало дорогу неподалік від пішохідного переходу. Двоє з них, помітивши авто, зупинилися, а третє побігла далі. Водій під час гальмування наїхав на дитину. Про обставини події нам повідомив спеціаліст відділу комунікації обласного управління Нацполіції Володимир Кузьменко. Після того, як дитина потрапила під колеса автомашини, було викликано бригаду медиків, дитина була доставлена до лікарні, але, на жаль, сьогодні вночі ця дитина померла. Ще тоді поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху», які призвели до тяжких наслідків.
На даний момент авто знаходиться на штрафмайданчику, поліція проводить слідчі дії. За словами родича родини, який попросив не називати його, до сьогодні сім'я претензій до водія не мала. Читало вірші, показувало свої творчі вироби і пробувала себе у ролі моделей. У конгрес-центрі Сумду відбувся фестиваль для людей похилого віку. Захід організували працівники Сумського територіального центру «Берегиня». Сьогодні другий день фестивалю. Вчора його учасникам запропонували змагання з 7 видів спорту у легкоатлетичному манежі. Сьогоднішня частина фестивалю творча. Життя вже зникає в тумані, а ми все чекаємо добра. Заходиться серце в тривозі, і пам'ять аж душу гризе, а жінка іде по дорозі, і мовчки тягар свій несе. Вік від 50 і до 80. Вчора у нас найстарша учасниця була 85, а учасник 86. Сьогодні трішечки молодшенькі. Все для того, щоб люди прийшли, піднялися, щоб вони показали свої таланти. Це свій приклад старшому поколінню, що вони, незважаючи на свій вік, вони багато чого вміють. Команда з настільного тенісу муніципального спортивного клубу «Тенісна академія» у понеділок повернулася з Бельгії. Там сумчани взяли участь у першому груповому етапі Кубку Європи, другого за престижністю клубного тенісного турніру. Як повідомив Володимир Хавкін, головний тренер команди, сумська четвірка Олексій Сарматов, Олександр Тужилін, Валерій Мельник, Володимир Лучніков виграла 2 поєдинки проти голландців 3-2 і хорватів 3-0, і 2 програла господарям 2-3 і туркам 1-3. Важко було зіграти краще. Особливо це Сарматова стосується. Він просто творив такі дива. Там всі були від нього у захваті. Ну і решта хлопців. Лучніков Вова непогано зіграв. Може, Саша Тужилін зіграв трохи слабше. Очікували від нього більшого. Але не вийшло. За словами Володимира Хавкіна, тепер команда готуватиметься до матчів чемпіонату України серед чоловічих команд Суперліги. Він запланований на 24 жовтня і відбудеться у Чернігові. Нагадаємо, минулого сезону академіки посіли друге місце. Представники Сумщини у чемпіонаті України з футболу серед аматорських команд у черговому турі святкували перемоги. Вікторія з Миколаївки на виїзді поборола Чайку з Вишгорода. Перемогу команді з Білопільщини переніс один гол. Його на 40-й хвилині матчу забив Олександр Яценко. Інший представник області в турнірі – «Альянс» у Байраці приймав авангард із Бзіва. На 33-й хвилині матчу уперед господарів поля вивів Артем Пилипенко, який ударом головою замкнув навіс партнера по команді. У компенсований арбітром час першого тайму гості відновили рівновагу і на перерву команди пішли з нічийним рахунком. У друге у матчі липоводолинці повели на 58-й хвилині. Атаку «Альянсу» влучним ударом завершив Владислав Зрібняк. Остаточний рахунок у цій грі встановив на 70-й хвилині Ярослав Сидоренко. 3-1 на користь «Альянсу». По грі поступалися. Більше молодно граємо. Сподобалася ваша команда. Такі бійцівські якості. По нашим людям хочу сказати, що за гру їм спасибі велике. Віддавалися як могли, але пропустили такі моменти прикрі. Спасибі уболівальникам за підтримку. Знали, що буде дуже складна гра. Ми дуже важкий матч провели в середу, тому нам було дуже складно. Та й в психологічному плані хлопці втомилися. Але респект команді, що витримали і впоралися. Не тільки з фізичною втомою, а й психологічною. Турнірну таблицю другої групи очолює ЛНЗ «Лебедин». На 8 пунктів від лідера відстає «Альянс». На 10 – Вікторія. Вона зіграла на гру менше. На цьому поки все. Більше новин вівторка о 19-й годині.